Щоб зібрати інформаційні послуги для ветеранів війни та членів їхніх родин в одному місці, на веб-платформі «Є-ветеран» створили єдину базу знань. Всі ми розуміємо, що це ветерани – це люди, які мають найвищу шану у суспільстві. Це люди, які поклали на терези долі своє життя і, відповідно, готові і декотрі віддавали його за наш захист. І саме тому ми зобов'язані надавати їм найбільшу шану і найбільші пільги. Міністерство у справах ветеранів розробило такий званий проект, називається «База ветеранів», які зібрані дані про всі можливі пільги. Ця інформація актуалізується і, відповідно, ветерани можуть нею користуватися. На веб-платформі можна дізнатися про гарантії та пільги для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю та членів їхніх сімей. Може знайти на цій базі порядок отримання певного статусу, куди звертатися, які документи надавати, і що саме головніше, там навіть описано можливі причини, якщо відмови, і куди звертатися, якщо є неаргументована відмова, як діяти в певних ситуаціях. Також на сайті є інформація щодо отримання ваучера на навчання, зокрема підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації. Там зберігаються і актуалізуються всі пільги, які доступні громадянам, які мають ці статуси. Це статус там ветерана війни, статус учасника війни, статус людини з інвалідності внаслідок війни. Ці пільги, вони там розбиті на групи, медичні, пільги на житло і так далі. Так само можна підібрати свою пільгу, там є доступні фільтри. Відповідно, дізнатися, згідно якого нормативно-правового документа регламентована ця пільга. На веб-платформі можна знайти чіткий перелік документів, які необхідно подавати, аби отримати пільгу. Також на сайті можна дізнатися, які є гарантії та пільги для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, членів їхніх сімей щодо надання послуг з професійної адаптації. І так само підібрані можливі причини відмови і куди звертатися для того, щоб простому скаржитися, якщо ви вважаєте, що така відмова є аргументована. Цікавий на даній базі ветеранів є такий проєкт, він називається «Помічник ветерана». Тобто всі, хто є ветераном і або члени їхніх сімей, вони можуть також допомагати іншим членам сімей пройти шлях від військового життя до цивільного. Мета системи «Є-ветеран» – підвищення рівня соціального захисту ветеранів війни шляхом онлайн-контролю за реалізацією їхніх прав та гарантій.